По тисячі за повний курс антиковідної вакцини почали витрачати краяни. На що використовують, з якими проблемами стикаються, як їх вирішують або не вирішують, це будемо з'ясовувати із начальником управління цифрової трансформації та туризму, заступником директора департаменту інформаційної діяльності, культури, національності та релігії Хмельницької обласної державної адміністрації Костянтином Дідковським. Добрий вечір. Добрий вечір всім глядачам. Пане Костянтине, чи відомо вам, скільки краян вже скористалися цією тисячею і потенційно можуть скористатися нею? Скільки скористалися на сьогодні, таких даних в нас немає, але потенційно можуть скористатись всі ті люди, які отримали дві дози вакцини. На сьогоднішній день на Хмельниччині ця кількість становить 398 тисяч 326 осіб. Наша колега Валерія Ковальчук з'ясовувала, де і на що витрачають тисячі жителів Хмельницького. Свою ковідну тисячу жителька обласного центру Анна Кушнір планує витратити у басейні. Каже, відвідує його раз на тиждень. Восени отримала другу вакцину, зареєструвалася нещодавно в додатку «Дія», вирішила отримати цю тисячу гривень. Десь після 19-го числа подала запит на оформлення тисячу гривень, на наступний день мені нарахувалося. І так як я ходжу в басейн, то вирішила витратити саме на заняття в басейні. Завідувач басейну спортивно-культурного центру «Плоскирів» Олег Юрчак каже, код підприємства підтримує ця програмою є підтримка, тому відвідувачі можуть оплатити послуги віртуальною карткою. Наш басейн підпадає під цю програму «Є підтримка». Ми перевіряли його через банк. Наш цей код підходить під цю програму. В нас вже близько 20 людей скористалися цією своєю карткою, цією тисячею. Вони розраховувалися як одноразово, так і купляли декілька відвідувань в нашому басейні. Отримавши кошти на віртуальну картку, людина може скористатися також в театрі, придбавши квитки на вистави, розповідає директор обласного академічно-музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. Можу прийти в театр Старицького і через посттермінал розрахуватися за квитки на вистави театру Старицького. Наскільки я знаю, що залежно від оператора, вона так само може це зробити в онлайні, тобто все це працює. У нас приблизно вже близько 10 чоловік так і зробили, прийшли і придбали, витратили тисячу на підтримку театру. Посттермінал в театрі знаходиться в касира, який здійснює продаж квитків на виставу, говорить працівниця театру Марина Бортник-Гулевата. Каже, при оплаті за виставу віртуальною карткою відвідувачі мали проблеми. Для усіх нас це ще нова система, взагалі нові умови оплати. Ми самі експериментуємо, що пробуємо вперше. І так само глядачі, коли до нас приходять, вони не завжди знають, як застосунок встановити собі на телефон, як налаштувати карточку в оплату там, через PayPass чи через інші. Але завжди ми всі адміністратори театру, всі працівники, в принципі, вже пройшли курс, начиталася інформація, як це робиться. Тому ми з радістю допомагаємо усім нашим глядачам. Головна спеціалістка обласного відділу цифрової трансформації та культури Вікторія Стопюк розповідає, як отримати ковідну тисячу в застосунку «Дія». Насамперед, люди мають отримати дві вакцини. Після того встановити додаток «Дія» на телефон у одному із банків, отримати карту, то є спеціальна карта «Є підтримки», і за допомогою неї перейти у застосунок «Дія» та залишити запит. Люди, котрі залишили запит до 19 грудня, вони вже до Нового року отримають кошти, які зробили після Нового року, вже отримають після Нового. Вікторія Остапюк говорить, ковідну тисячу люди можуть витратити у таких установах. Книжкові магазини, кінотеатри, театри, спортзали, музеї, концерти, залізничні квитки та авіаквитки по Україні. З 1 січня люди старші 60 років можуть використати також у аптеках. За словами Вікторії Остапюк, усю суму коштів необхідно використати протягом 4 місяців з дня надходження тисячі. У разі невикористання кошти повертаються до державного бюджету. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Побачили про басейн, про театр. Де ще реально в межах нашого міста, області використати ці кошти? Ну, от, як ми чули, вже кілька етапів буде. От на першому етапі це саме стосується підтримки закладів культури, тобто це театри, кінотеатри, це спортивні заклади, це можуть бути відвідування змагань спортивних, а також придбання книжок.
А тут треба зауважити, що придбання книжок не в будь-якому магазині, тобто в продовольчому супермаркеті, наприклад, ну, не можна купити книжку, тому що сама система, вона працює таким чином, що має бути відповідний код в магазині на чеку. Тобто в книжкових спеціалізованих магазинах можна придбати книжки. І, до речі, придбання книжок – це найбільш такий популярний серед населення вид, куди витрачається ця 1000 гривень, до речі. А крім того, можна витрати її ще на внутрішні перевезення. Це і залізничний, і автобусний транспорт в межах України. Ми почули в сюжеті, ви зауважили, от, де можна витрачати. Чи це означає, що у всіх мережах спортзалів, наприклад, у всіх басейнах, чи все ж таки не у всіх, чи є визначені якісь? Абсолютно у всіх, яких відповідає вид діяльності, і ось коди, про які я саме зазначав, які працюють з посттерміналами, в них є відповідні коди, які вони пишуться на чеку, якщо відповідає цей код тому, що прийнято урядом, то, звичайно, в будь-якому закладі не треба ніяких додаткових цим закладам проводити там договорів, чи що автоматично в неї підключається до цієї програми, є підтримка. Це одна з ініціатив і президента, і уряду підтримати саме і населення в складний період, і ті галузі, які найбільш постраждали внаслідок ковіду. Ми знаємо, що заклади культури, вони, напевне, під такий удар попали, тому що вони великий проміжок часу взагалі не працювали, потім дуже великі обмеження стосовно кількості відвідувачів, і дуже важко їм виживати. Сподіваюся, що от саме ця програма трошки допоможе їм ці важкі часи пережити, і принагідно хочу запросити всіх витрачати ці кошти, ходіть в театри, в кінотеатри. По-перше, ви отримаєте задоволення і підтримаєте нашу таку галузь, культурну галузь України. У філармонію, у ляльковий театр, ляльковий там теж вони перевіряли, так. Все гаразд, можуть до них люди ходити, все відповідає? Можуть ходити, так, да, у всі заклади культури можна ходити. Ні, я уточню, дійсно, можна ходити насправді скрізь, а чи скрізь можна у них скористатися от якраз цим застосунком діє і використати 1000? Можна, єдине, ну, можуть бути деякі там технічні люди. Це така новинка, і не всі ще розуміють, як правильно користуватись. Тут треба зареєструватись в дії, отримати сертифікат саме в застосунку. Тобто це не роздрукований сертифікат. Потім віртуальна картка відкривається. Зараз вже багато банків підключили цю послугу. І має бути на смартфоні функція, яка безконтактна оплата. От коли такі умови використані, то, звичайно, можна скористатись. Бачили, що у театрі працівники театру, власне, самі навчилися і підказують людям, як це робити. А десь близько, ну, минулого місяця ми з вами зустрічались і говорили про пункти, які відкрились, де допомагають теж офлайн, скажімо, от, і використовувати, і встановлювати цей застосунок дії, і вирішувати якісь проблеми. Чи що зараз із цими пунктами? Чи можуть туди звертатися люди, які хочуть використати цю 1000 і поки щось не виходить? Ну, наразі в нас працює в Хмельницькому, якщо ми говоримо, то один пункт в епіцентрі. На жаль, ми не відкрили, планували декілька. Трошки є проблема з людьми. Наші люди завантажені, з волонтерами трошки люди є. Студентство також, вони на дистанційному навчанні, тому трошки важкувато от саме з людським ресурсом, так би мовити. Центр, він працює, покликаний перш за все для того, щоб полегшити людям і зрозуміти, як завантажити саме застосунок, сертифікат. От. Але люди звертаються за останній тиждень дуже багато запитів саме, що стосується програми «Є-підтримка». Ну, звичайно, на цих пунктах наші помічники, волонтери, вони допомагають людям розібратись з цим також. Порекомендуйте, будь ласка, якщо це, наприклад, кінотеатри там у невеличких містах або
в які заклади, де відбуваються спортивні змагання, які розуміємо, що начебто люди могли приходити і скористатися цією тисячою, розраховуватись. Але як цим закладам, куди звернутися для того, щоб зрозуміти, наскільки, чи є вони у тих базах і чи мають вони право надавати такі послуги, допомагати людям використати оту тисячу? Є сайт, де можна зайти на посилання перевірити. Я не знаю, чи можете ви вивести його на екран. От. Ви озвучите, будь ласка, як це називається? Дія бізнес. На сайті Дія можна це побачити. От. Єдине, я ще раз повторюсь, це просто коди мають співпадати з кодами, які затверджені урядом. Наскільки реально розраховуватись онлайн, там придбавати квитки на літак або на потяг, не приходячи у каси чи там? Наразі це потрібно все-таки оплата, вона передбачається через термінал. Тобто необхідно прийти в касу і оплатити через термінал. Тобто так перерахувати немає такої можливості наразі. Але я думаю, що буде, буде кілька етапів. Як ми вже почули сьогодні, з січня запрацює для пенсіонерів можливість така витрачати кошти з цієї тисячі на ліки. Далі ще є кілька розробок, але, напевно, що перечасно про це говорити, ми все-таки по факту мусимо говорити про те, що вже є. Ми ще дещо поговоримо про те, що має бути. От ви згадали про пенсіонерів. У нас є телефонний коментар пенсіонерки із села Прислуч Любові Бурчук. Зараз ми послухаємо, що вона думає про цю тисячу і продовжимо з вами розмову. Прошу. У мене телефон простий. Я не позвоню ніде, нема в мене карточки ніякої. От чи я поїду, що мені в район треба їхати, мені треба ще чимось доїхати, бо в нас тільки транспорт два рази в тиждень ходить. А я чим туди ще доїду? А ще як я доїду, як я що в мене нога, що я не можу на автобус і не піднятися нічого. І хай би вони дали, може, на ліки використати. Теж в район треба їхати, бо в нас немає, все не в селі, не аптеки, нічого. А що я поїду в кінотеатр чи поїду якийсь плавати в басейн? Не всі в селі люди, то мені 66-й рік, а є ж нас люди і по 70, і по 80 років. І вакцинували так само по два рази. Зробив тисячу, дав, то це та тисяча, вона ще й не знаю, чи я її получу, чи не всі в селі. Ще не в одному селі, це в других селах. Я дзвоню по других селах, теж каже, про вакцинацію, що немає, каже, що чи ми її получимо, ми її ще там не получимо ці гроші. От з 1 січня так має бути у цих людей можливість отримувати, скористатися цією тисячою на ліки. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як і що треба зробити, щоб... З 1 січня додасться лише опція така розраховуватись за ліки. Подальші кроки, я знаю, що розробляються якраз для таких соціально незахищених верств населення, для пенсіонерів, для людей, яких досить багато верства населення. Кількість населення проживає в селах, вони не користуються смартфонами, і для них також зараз розробляється механізм і можливість для того, щоб вони в інший спосіб отримали цю тисячу гривень і змогли її витратити на свої потреби, Тобто розуміння того, що такі люди є, які не можуть скористатися цією послугою? Звичайно, розуміння є, механізми розробляються, але ж неможливо все так зробити. Хочеться всім все і одразу, але зазвичай проходить певний час, деякі, насамперед зараз підтримуються галузі, які найбільше постраждали. Це теж також завдання держави – підтримувати і людей, і бізнес, який сплачує податки, і завдяки якому і виплати тим же самим пенсіонерам. Тобто зараз ми на першому етапі. З нового року підключається другий, це можливість купувати ліки. Ну і далі в третьому кварталі. Можливість купувати ліки – це людям, яким за 60?
Так, так. Тільки так. Так. Ну і відповідно тим, у кого дія є застосунок і може скористатися. Так. Ну, впевнений, що на протязі там вже першого кварталу будуть озвучені наступні кроки для того, щоб дійсно максимальний ефект для людей був позитивний. Ми говорили з вами про квитки. Якщо така ситуація, що квитки людина придбала, але передумала їхати чи летіти, чи є можливість якось повернути ці кошти, що з цим відбувається? Цікаве, до речі, питання. Я, на жаль, не зможу відповісти на нього. От. Ну, я думаю, що тут навряд чи є можливість повернути ці кошти. І хто має можливість чи не має такої можливості стежити за цільовим використанням цих коштів? Ну, за цільовим використанням цих коштів аналітику проводить Мінцифра, от, через банківські установи. Але так як ці кошти, їх не можна витратити, просто не прийде платіж, якщо ви там захочете їх використати десь в інший спосіб. Тобто це автоматично в основному спрацьовує на щось інше? Якщо немає такого коду в установі, де ви хочете розрахуватись, просто цей платіж не прийде. Ви вже зауважили, що охоче придбавають книжки. Окрім них, на що ще от найактивніше витрачають кошти із цієї тисячі жителів нашої області? Можливо, маєте таку інформацію? Ну, найбільш, це, повторюсь, це книжки, кінотеатри, квитки, театр. От я, до речі, розмовляв з Андрієм Вдимовичем Ковальчуком, який є директором театру імені Старицького, який давав коментар. І трошки хотілося б більше бачити людей, які використають цю тисячу саме на підтримують наших артистів, наші заклади культури, театр, філармонія. Я ще раз хочу запросити всіх. І там дійсно у нас дуже гарні актори і вистави. Особисто намагаюся відвідувати найчастіше. Дійсно є що подивитись, отримати дуже гарні позитивні емоції. Я розумію, що тільки з 19-го запрацювала така можливість використовувати цю тисячу. Усе ж таки протягом цього тижня. Чи знаєте уже, з якими проблемами найбільше люди стикаються при бажанні її використати? Ну, проблеми, перш за все, якщо технічні, якщо там не підтримує смартфон функцію безконтактну, якщо вона, можливо, просто є на смартфоні, але вона вимкнена. Тобто, ну, таких якихось прям величезних проблем немає, але ну, як будь-яка нова послуга, як щось нове, коли впроваджується в життя, завжди ну, певні такі незначні труднощі завжди є, але вони не критичні, скажімо так. Ну і хочеться на завершення, щоб розказали все ж таки більш детально про той третій етап. Ще, я так розумію, з того, що ви розказали, якоїсь дуже конкретної інформації немає, усе ж таки, щоб розуміли, чи всі зможуть скористатися зрештою. Я впевнений, що зможуть скористатись всі цієї тисячі. Я не хочу озвучувати якісь кроки зараз, тому що ну, можуть мінятись механізми, але президент і уряд вони налаштовані максимально на те, щоб дійсно допомогти тим людям, які цього потребують. Ну, в першу чергу в нас це пенсіонери, і зараз розробляється механізм для того, щоб вони могли навіть без дії, я думаю, ну, якимось іншим чином, але отримати ці тисячі гривень. Ну, ймовірність того, що навіть поза дією, зі звичайним телефоном, тобто, або взагалі його не використовуючи, така можливість буде? Ну, така можливість дуже широко обговорюється і шукаються механізми для того, щоб впровадити. Ну, сподіваємось, що так воно і буде, і всі, хто отримав дві дози, зможуть скористатися цією тисячею. Я дякую вам.
пане Костянтине, про те, як і на що вакциновані можуть витрачати 1000, і хто поки не може нею скористатися, ми також говорили із начальником управління цифрової трансформації та туризму, заступником директора Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької обласної державної адміністрації Костянтином Дідковським. Якщо у вас нині надвечір'я свят вечора, смачної вам куті. І всім решті гарних вихідних. Дякуємо за увагу.